Шановні пані та панове, добрий вечір і ласкаво просимо в студії в Карлсруе. В нашій передачі від 20.06.2014 року ми цитували уривки з промови Сергія Глазєва, радника російського президента Володимира Путіна з економіки. Він сказав, політика Києва дійсно орієнтована на геноцид всього населення Донбасу. Для нас немає сумніву, що США повністю контролює київський уряд, штовхаючи його на війну з Донбасом до переможного кінця. Ми не зможемо, втративши Донбас, зберегти мир, бо наступна мета, яка декларується, це Крим. Але, мабуть, є інші інтереси у війні проти Донбасу на сході України. Це війна за видобуток сланцевого газу. Вже в травні 2012 року дві найбільші світові нафтогазові компанії Британії, Shell і американська Chevron, виграли тендер на розробку сланцевого газу на території Донецької, Харківської та Львівської областей. Промисловий видобуток планується почати у 2018-2019 роках. 25 жовтня 2012 року Shell почала буріння першої пошукової свердловини газу в районі Харкова. В середині березня 2013-го населення Донецька, Харкова, а також Криму проводило акції та пікети проти розробки сланцевого газу. А також в оточеному боями Слов'янську на південному сході України більше 5 тисяч чоловік неодноразово виходили на мітинги, категорично протестуючи проти видобутку газу. У якості інформації, в місцях, де мають місце такі розробки, вода не придатна для пиття, люди хворіють частіше, у тварин випадає шерсть, забруднене повітря. Тому розробки сланцевого газу заборонені у Франції, Німеччині, Голландії, Швейцарії, Болгарії і частково в США. Розробка сланцевого газу може привести в Донецькій області до екологічної катастрофи, і весь південний схід України залишиться без питної води. Можливо, що останні події в цьому регіоні є спробою вирішити цю проблему шляхом розв'язання війни і зачистки території від населення, щоб зламити його потужний опір. Необхідно уважно подивитися, хто вступив у боротьбу за сланцевий газ на Донбасі. Burisma Holding є найбільшим виробником газу в Україні. Дані про власників цієї компанії для українців таємниця за сімома печатками. Багато хто впевнений, що в їх руках більша частина українських нафтових компаній. За даними Центру по боротьбі з корупцією, Burisma Holding з 2011 року належить олігарху Ігорю Коломойському. Про його сумнівну роль повідомляється в передачі від 21.05.2014 року «Ключові постаті в українській війні». Анкетні дані двох інших особистостей в раді директорів компанії свідчать ось про що. Олександр Квасневський, екс-президент Польщі, посередник між Києвом і Євросоюзом, Хантер Байден, син віце-президента США Джо Байдена, який надавав велику підтримку державному перевороту в Україні. І тепер уряд путчистів України підбурює український народ один проти одного. Маніпуляції українських ЗМІ розпалюють серед населення західних і центральних регіонів ненависть до жителів Південного Сходу до такого рівня, що більшість навіть підтримує фізичну зачистку. Тобто вбивство людей на цій території. Це закінчиться керованим США геноцидом на південному сході України. Шановні пані та панове, на ці тривожні взаємозв'язки, які знову вийшли в світ під час війни в Україні, є тільки одна підбадьорююча відповідь, якою Сергій Глазєв закінчив свою промову. Нам потрібна широка антивоєнна коаліція. Канал Klagemauer TV звертається до вас, шановні глядачі. Ставайте активними і виносьте правду у світ, щоб зупинити брехню мас-медіа. Допоможіть створити цю коаліцію проти війни.
широко інформуючи людей в Західній Європі про різні підоснови конфлікту в Україні. Дякуємо вам і всього найкращого.